Нову амбулаторію відкрили на вулиці Бродівській. Обслуговуватиме медзаклад мешканців прилеглих будинків та мікрорайону Новий Світ. А особливістю цієї амбулаторії є те, що знаходиться вона у приміщенні церкви. Відтепер у цій церкві на вулиці Бродівській шукатимуть зцілення не лише духовного, а й фізичного. Днями тут розпочала роботу амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Відкрили медичний заклад у цокольному приміщенні храму. Дуже багато було в практиці, є історичні джерела на те, що коли організовували монастирі, наприклад, і також при монастирях храми були, і відразу були лічниці, тому що монахи організовували не тільки молитовний дух, але так само і допомагали тим людям, котрі приходили. І тому поєднання тут, в цьому мікрорайоні, будівництво церкви, амбулаторії є навіть таким символічним поверненням, може, того втраченого, що було. Зручно, тому що максимально наближено до людей. Людям немає потреби вже кататися в центр чи на Сонячний. Сподіваємося, що будуть задоволені роботою. Є все необхідне обладнання для того, щоб люди могли здати аналізи і прийти первинний огляд. Вже хто буде потребувати більш серйознішого лікування, буде направлятися до відповідно спеціалізованого лікаря. Загальна вартість ремонтних робіт, розповідає Сергій Надал, склала близько мільйона гривень. Ще майже у 200 тисяч обійшлося обладнання. Обслуговуватиме нова амбулаторія мешканців прилеглих вулиць та мікрорайону Новий Світ. Загалом це близько 3,5 тисяч осіб. Наразі у медзакладі є двоє лікарів загальної практики сімейної медицини та дві медичні сестри. У нас буде працювати маніпуляційний кабінет, чи ще називають процедурний. Тут буде працювати сечовий аналізатор, у нас є, ми будемо робити аналіз сечі. Глюкометр, ми будемо виміряти цукор крові і загальний аналіз крові, також ЕКГ-апарат. Ми можемо зробити кардіограму хворому при потребі. Також процедурний ми будемо робити маніпуляції ін'єкційні. Вважаю, що це дуже-дуже добре, тому що тут дуже і мешканців дуже багато. І доїжджати до центру, на Островську, і там вистояти, і тут. Я думаю, що навіть і на перспективу десь ще таких треба відкривати центри. У нашому мікрорайоні була поліклініка комбайнового заводу. Коли поліклініку розформували, і мешканцям незручно було добиратися. Як зазначив міський голова Сергій Надал, до кінця року мають намір відкрити ще одну амбулаторію на вулиці Слівенській.